місті Дунаївцях вже 9 років функціонує хімічний завод. На превеликий жаль, люди донині страждають від цього отруйного підприємства. Я, до речі, сам постраждав. 22 травня ми пікетували завод і залишили палатки і транспаранти, і самі залишились на ніч для того, щоб не пошкоджено було це майно. Залишився я, Гандзюк Василь, наш відомий борець, який вже 9 років б'ється за правду, за те, щоб це закрите підприємство, винести за межі населеного пункту, якого не зрозуміло, чому жорстоко побили, і нині обласне управління нашої поліції вже років 3, мені здається, пройшло, ніяк не можуть знайти винних. І Хіхльовський Леонід. Після опівночі підприємство почало нарощувати виробництво, потужності. І почався не сильний сморід, але дуже в'їдливий. Так як в мене алергія на хімію, і десь перед другою ночі, як кажуть в народі, з носа потекла юшка, почав задихатися. Ось я побіг до товариша в Дунаївцях, зробив сам собі першу, надав швидку допомогу. Я вже знаю, як це промивати і все. І, в принципі, зранком звернувся до лікарів. Лікарі порадили вколоти дексаметазон. Я це зробив. Під вечір почали пухнути ноги, я опинився в реанімації. Не настільки я був хворий, щоб дійсно, бо людей асоціюється вже з страшним чимось, але по рекомендації лікарів все-таки мені положили мене в відділення інтенсивної терапії, тому що цілу ніч капали крапельницю, поставили катетер, наділи маску. Ось, і так я, як кажуть, отримав покращення. Ось, на нинішній день підприємство фактично працює, має дозвіл на виробництво, незважаючи на те, що дозволів на викиди шкідливих речовин з 15-го року у них немає. Друге, в 2011 році адміністративний окружний Київський суд заборонив діяльність цього підприємства, але в той рік, 28 листопада, той же суддя того ж суду скасував попередню постанову суду. Ось, нині прокуратура Хмельницької області відкрила кримінальну справу проти цього судді, за словами Василя Гандзюка, і передала цю справу Київській прокуратурі на розслідування, досудове розслідування. Підприємство надалі працює, підприємство робить викиди такі хімічні речовини, як стирол, тальк, які дуже негативно впливають на здоров'я людей. Тому це дуже гостра проблема для дунаєвець. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.